Що чоловіки кажуть про жінок, яких бачать за кермом автомобіля? Мавпочка з гранатою. Мужики, вам не соромно? Ви себе збоку бачили, коли ви стоїте на кухні біля плити? Це ж шимпанзе з гранатометом. Галя, що ти придумала, чесне слово? Ну що, ну прийшли. Їди нема, я куховарить не вмію, так що... От! А я ж вчора теж не вміла водити машину. Ну ти ж мене навчив. Так що сьогодні, так сказати, алавірди. Буду твоїм наставником на кухні. Ні-ні-ні, це без Куди мене, Галя. Куди ти назад здаєш? А ну давай, паркуйся до плити. Давай. Давай, вдягай фартук безпеки, давай. О! Як тобі личить, слухай. У того що, улюблений? Уб'ю, якщо ти нічого не приготуєш. І так, з чого почнемо? Ну, включаємо газ. Який газ? Ти, тормоз. Готувати ти що будеш? Продукти де? А, продукти в холодильнику, я знаю. В холодильнику. Так. Що у нас? О, є курка. Сьогодні буде курочка. Так. Бери. Що ти бахкаєш дверима так? Будеш в своїй машині так бахкати. Давай, що далі? Що ми робимо? Ставимо курочку в духовку. В непрогріту! Ти мені життя поламав, хочеш ще й духовку поламати? Я зараз включу. Включай. Зараз включу. Лівіше, правіше, лівіше. Та дай же ж мені сконцентруватися. Все, давай, включай. Зараз найду... О. Ти дивися! З першого разу. Як ти так вмієш, а? Я вчора, тупа курка, 10 хвилин ручник не могла знайти. А ти отак от взяв і з першого разу включив витяжку. Ідіот. О, телефон. Куди? Що? То по роботі. Значить так, запам'ятай головне правило повара. Стоячи біля плити, ти несеш відповідальність за життя і безпеку усіх учасників харчового процесу. Ясно? Поняв, ясно. Поняв. Що ти робиш? Що ти робиш? Я ці посипав спеції. А де ти її взяв? Купив. А, то й спецію ти купив, а куховарить ти не купив, так? Да? Ну, зато я знаю, що далі робити. Значить, беремо цю курку. Так. Запихаємо в духовку, закриваємо. А воно щось не готується. Не готується, да? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ага, поставив, закрив ключів, а воно не готується. Не готується. Ну, давай думати логічно. Давай. Давай. Відкривай. Діставай курку з посудомийної машини. І став її у духовку. Та не в стиралку, боже ж мій, в духовку, господи ж. Ой, боже. Але у вас тут складно на кухні. А, складно. Було б простіше, якби ти жінці купив кухонний комбайн. Ага, і туалетний трактор. А я дивлюсь, хтось у нас гуморист. А? Хтось хоче перейти до тестування. Ні. Добре, перейдемо. Відповідаємо швидко. І так, червоний борщ – це. Буряк. Зелений борщ – це? Щавель. Жовтий борщ – це? Морква. Ні. Кабачок. Ні. Спаржа. Спортився, його треба вилити. Скільки раз тобі повторять. Теорію на перездачу до мене. Ну, то як на перездачу? Так, що ти до мене підходиш? Давай слідкуй за куркою. А все, курочку виймаємо. Так, і що робимо? А треба її посолити, так? Алілуя, де сіль у нас? А сіль у нас на поличках немає її, може в шуфляді, в тумбочці. Слава Богу, де саме в тумбочці? В баночці, на якій написано сіль. Скільки раз тобі повторять? Там, де написано сіль, там цукор. Там, де цукор, там гречка. А там, де гречка, там... Там сіль. Там теж гречка, бо ми її цілий мішок по акції купили. Непонятно. Сіль в заварничку. Що робить сіль в заварничку? Не думай, просто соли. Що ти робиш? Нащо ти стільки посолив?
Та я якось на автоматі. Ти на ручнику, Коля! Давай, пробуй тепер все, що ти приготував. Давай, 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 давай. Пробую. Що ти робиш? Ти що, перший раз на кухні без аптечки? Де уголь активірований? Де фістал? Де клізма? Ти що, кухонний камікадзе чи що? Так, все, Галя, здаюся. Ти королева кухні, володарка каструль, повелителька мікроволновок. Я твій покірний водій. Тобі не треба вмісти водити, я сам буду все привозити, відвозити. І що скажеш, куди скажеш, все буде так, як ти захочеш. Все. Ану, паркуйся до мене. Паркуйся. А що? Я оце згадала, як тиждень назад. Ти мене швабру криворуку вчив мангал розпалювати. Ні, ну не вміти розпалювати мангал, це ж стидоба. От і я вважаю, що не вміти стирати свої носки, це теж стидоба. Так що проїдемо у ванну, будь ласка. Чекай, а в нас же пральна машина є. Ну, хто ж починає з автомата? Ми почнемо з механіки, вручну, там небагато, пар 50 буквально.